На Одещині завершено всі посівні роботи. Незважаючи на трудності з матзабезпеченням аграріїв, весняну кампанію вдалося провести в повному обсязі, каже директор регіонального департаменту аграрної політики Алла Стоянова. Проблеми вирішують у міру їх надходження. І на сьогоднішній день основна з них – дефіцит палива. Далі в нас питання номер два – це збиральна кампанія і дійсно на неї необхідний загальний об'єм палива. Шукаються альтернативні шляхи. Ось, і наше керівництво країни над цим дуже пильно слідкує. Ми, як регіон, який буде перший збирати, бо ми завжди на 2-3 тижні раніше починаємо збиральну кампанію, ніж інші регіони, нас це питання теж турбує. Аграрії в міру можливості запасають дизель. На сьогоднішній день збиральна кампанія вже більш ніж на 50% забезпечена паливом, зазначає чиновниця. І закликає одеситів не довіряти тривожним чуткам. Вони бачать ці черги по паливу, ці черги по вивозу зерна, що нібито ми там залишимося без зерна. Це, звісно, лякає. Але є аналітики, є ми, як профільний департамент, і так кожен департамент по своєму напрямку, він рахує і тримає руку на пульсі по кожному питанню. Тому, розуміючи ті перемовини, які на сьогодні відбуваються, я маю розуміння, що аграрний сектор забезпечений паливом буде. Воєнний час диктує свої умови. Сьогодні немає часу на бюрократію, пояснює Алла Стоянова. Проблеми необхідно вирішувати максимально оперативно. І в цьому одеським аграріям значно допоміг простий, але дієвий засіб – інтернет. А що ми зробили як Одеський регіон? У нас є програма «Аграрна Одещина», і в рамках цієї програми ми залучили до роботи над нашою програмою кожного майже аграрія. І ми зробили просту, доступну групу Viber, в якій ми залучили весь аграрний сектор. Там знаходяться фахівці нашого департаменту. Ми залучили всіх, хто дистриб'юторів, хто постачає, всіх постачальників по насінню, по паливу, по засобах захисту рослин, по податку. Законодавству, по земельних питаннях. Ми, коли робили наради з банківськими установами, ми залучили майже всіх працівників банків в цю групу. Тобто це такий хаб аграрний, в якому кожен аграрій може задати питання і впродовж 15 хвилин фахівці нашого департаменту надають підтримку і відповідь. В аграрному секторі Одеського регіону, за словами чиновниці, відчувається згуртованість та єдність. Аграрій каже, мені потрібно фінансування. Всі банки – гайда, хто перший надасть фінансування. Мені потрібно там насіння. Ми в цьому році розширили площі по гречці, наприклад. Я хочу сіяти гречку, мені потрібно там насіння гречки. Сразу всі, в кого є це насіння, відгукнулися. Там, як бути з цими договорами оренди, змінилося законодавство, що можна там за один рік продовжити умови в умовах воєнного стану, щоб кожен гектар був засіяний. Як це впровадити? Ми там долучили фахівців там нашого департаменту, Мінагрополітики, зробили вебінар. Інформаційна та матеріальна підтримка 24/7 заспокоїла аграріїв, яких у перші тижні війни, як і всіх українців, турбувала невизначеність. У всіх питання, що буде завтра, і буде, чи буде в нас це завтра, і чи сіяти, чи не сіяти, звичайно, сіяти, чи будемо збирати, звичайно, ми будемо збирати. На сьогодні ось цей дух аграрний, він дуже такий сильний. Невизначеність сьогодні хвилює не лише українців. За підрахунками аналітиків, запасів пшениці у світі залишилось лише на 10 тижнів. Ціни на продовольство зростають, і 400 мільйонів людей можуть зіткнутися з голодом. Серед основних причин – глобальна посуха, яка може торкнутися і України. Але навіть якщо це станеться, без хліба ми не залишимось. У цифрах пояснює Алла Стоянова. Якщо ми навіть в самі посушливі роки збираємо там 60-70 мільйонів тонн зерна, а споживаємо до 20, то кожний пересічний громадянин має мати це розуміння, що ні Одеський регіон, ні країна взагалі не залишиться без хліба, а Одещина тримає аграрний фронт України.